використання термоковдри. Всі постраждалі повинні бути загорнуті в термоковдру. Ми беремо нашого постраждалого, перевертаємо його на себе, підкладаємо під нього термоковдру, намагаємось запихнути під нього побільше, щоб було простіше. Його повернули ще раз назад, витягли з-під нього термоковдру і тепер поклали в бокове стабільне положення. Одну руку сюди, одну сюди, зігнули колінко. Важливо, загортаємо голову, тому що через голову втрачається багато тепла. Можемо зафіксувати термоковдру, якщо це необхідно, липкою стрічкою. І він готовий до транспортування.